Усім привіт, дорогі друзі! З вами компанія «Агроживлення» і Олег Савін. Сьогодні я хотів би вам розповісти, показати на прикладі, чим відрізняються традиційні способи внесення добрив від технології Култан. Так, почнемо. Компанія «Агроживлення» та КВД Германія. Агроживлення разом з КВД – це живлення рослин без втрат азоту. Хотів вам розповісти трохи про німецький завод КВД. Німецький завод КВД знаходиться на Ніжньому Рейні, неподалік від Дюссельдорфу. Німецький завод КВД займається не тільки виготовленням агрегатів за технологією Култан, а також німецький завод КВД виробляє багато запчастин і механізмів таких виробників, як Лемкін, виробляє багато державних заказів і так далі. На прикладі, ви бачите, завод КВД виробляє такі роботи. Роботи для ремонту водопроводних труб в містах Німеччини. По всій Європі, а також в Німеччині, не можна просто так розбирати там якусь бруківку, щоб відремонтувати там якісь труби і так далі. Тому німецький завод КВД виробляє, що такі державні закази роблять отакі роботи різного типу. Сам цей робот состоїть із цельного куска титана, і потім вже повністю доробляється, там встановлюються різні типи, смотря для чого цей робот предназначен. Так? Якісь роботи можуть зварювати труби внутрі труби, так? Якісь роботи можуть там фрезерувати, там, відрізати і так далі. У сільському господарстві питання живлення рослин та використання мінеральних добрив мають критичне значення. Оптимальне співвідношення необхідних для сільхозгосподарських культур елементів – запорука високої врожайності, а також збереження та підвищення родючості ґрунту. Один з найважливіших компонентів цього процесу – це азот – ключовий елемент живлення, який визначає здатність рослин до зростання, розвитку та формування врожаю. Які азотні добрива традиційно використовуються в фермерських господарствах України? Я віднес сюди сухі добрива в гранульованому або порошкоподібному стану та рідкі. Тобто, сухі добрива – це може бути селітра, карбамід і так далі. Рідкі добрива – це може бути аміачна вода. Саме розпространена це у нас КАЗ 28, 30, 32 і так далі. І різні РДК. Традиційні способи внесення рідких добрив. Всі ми знаємо, що це розкидач добрив, це оприскувач, це дисковий аплікатор, а також стівалка. Технологія Култан – ін'єкційне внесення рідких добрив та ЖКВ у ґрунт на глибину 8-9 см. Технологія Култан, якщо ми перекладаємо, це прямий переклад буде так. Контрольоване поглинання дострокового строк амонійного живлення. Отакий робочий орган, як ви бачите на екрані, був, скажімо так, один із перших. Ще наприкінці 90-х років такі робочі органи використовували в Німеччині. Так? Сама технологія Култан була розроблена боннським вченим, землеурядцем Карлом Зомером з кінця 1960-х років. На сьогодні технології приблизно десь 57-58 років. Давайте тепер ми з вами розберемо традиційні способи внесення рідких добрив, які недоліки вони мають при внесенні. Перший у нас буде розкидач добрив. Рівномірність. Тобто, щоб рівномірно розкидати розкидачем добрива, всі фермера знають, що треба. До цього потрібен дуже правильний підхід. Починаю від того, що треба відкалібрувати саме сухе добриво, котре ми будемо вносити, а в Україні є питання по розміру кожної гранули, вони можуть бути неоднообразними. Так? Потім треба відкалібрувати лопатки на ширину захвату, треба вийти в поле, учитувати вітер, з ваночками, улавлювателями пройтися, все відкалібрувати. Так? Сама велика проблема в Україні на сьогодні – це коли не дуже якісні гранули, вони мають різну фракцію
І якщо ви відкалібрували, настроїли ширину захвату там по одній фракції, а потім з другого бега там або зсипалося, засипали більшу фракцію або більш меншу фракцію, то у вас вже страдає рівномірність несення. Другий недолік. Потрібен дощ для розчинення та доставлення азоту до корені рослини. Да, в ідеальних умовах ми розкидачем попрацювали, так, одразу пішов дощ, там, ну, хоча б в ближайші 12 часів пішов дощ, і такий, щоб міліметрів 15-20 був, щоб він розчинив гранулу, і азот доставлено було до корені рослини, щоб рослина могла живитися цим азотом. Ну, по факту, всі ми знаємо, да, що дощ ми не можемо заказати. Тим не менше, з кожним роком в Україні все менше і менше опадів в різних регіонах України. Клімат міняється, і я думаю, це для вас не новина. Тому ми не можемо замовити просто дощ, коли нам заманеться. Суха поверхність землі. Якщо ми розкидали на суху поверхню землі, так, то гранула лежить на сухій поверхні землі і не приносить ніякої користі для рослини. Така ж сама ситуація у нас з посипожняними рештками. В Україні багато фермерських господарств потрохи переходять на технології вологозберігаючі. Так? Хтось переходить на ноутіл, хтось переходить на стриптіл, хтось комбінує, робить технології вологозберігаючі. Так? Щось між ноутілом, стриптілом, мінітілом, ну і так далі. Саме головний інструмент в вологозберігаючих технологіях – це посипожняні рештки. Ми їх повинні зберегти, щоб вони прикрили ґрунт від нагріву сонця, і таким чином зберігаємо вологу. Якщо у вас на полях посипожняні рештки лежать, то гранула лежить на поверхні посипожняних решток і не приносить ніякої користі. Далі. Змивання азоту. Це багато разів я наблюдав, і наші спеціалісти, і багато, я думаю, і фермерів наблюдали картинки такі, що коли ми працюємо, особливо по мерзлоталому, так, а по мерзлоталому розкидачем саме ефективно працювати – це по мерзлоталому. Но коли ми працюємо по мерзлоталому, сталими водами азот може мігрувати, тобто і друг від друга, і смиватися, і в балки змиватися і так далі. Тобто це ми називаємо змивання азоту. Тобто десь буде полоска, що азоту взагалі немає, тому що він змився, а десь буде там участок, там, де він більш концентрований, тому що він змився з іншого участку. І таким чином, наоборот, рослині не буде допомагати, а буде рослину пригнічувати великою кількістю азоту. Випаровування азоту. Випаровування азоту, знаєте, тут такий фактор присутній. Ну, наприклад, давайте поговоримо за такий фактор. От ви думаєте, що розкинули гранулу так, розкидачем. Вона лежить і чекає свого дощу, щоб розтворитися і піти до корені рослини. Ну, мало хто задумувався, що є такий фактор раннім утром, це у нас ранкова роса. Цієї ранкової роси недостатньо, щоб розтворити гранулу і транспортувати азот корню рослини. Ну, цього достатньо, щоб ця гранула напиталася азотом, і коли виходить сонце, дує вітер, волога з цієї гранули починає випаровуватись. А випаровується вона з чим? Вже з азотом, з яким зв'язалася волога. І такий процес може повторюватися кожні сутки, тобто кожен день. Ви розкинули гранули, так, і, наприклад, там 7 або 10 днів немає дощу. То 7 разів, або 10 разів, або 14 разів, в залежності скільки немає дощу, такий процес повторюється. Я вам скажу, що якщо дощу не буде десь 2-3 неділі після розкидання гранул, то, можливо, взагалі азоту в цій гранулі вже може не залишитися. Оце я казав вам за ранкову росу. Невелика концентрація азоту. Оцей недолік, запам'ятайте, цей недолік буде фігурувати у нас постійно на традиційних методах внесення. Ісходя з цього, в нас є ризик невеликий період внесення. Тобі ж, для якісного внесення нам що потрібен? Потрібен обільний дощ, а ми його заказати не можемо.
І тому ми можемо просто не попасти в нужну фазу, тобто можемо не доставити в нужну фазу сам азот до корення рослини, щоб азот спрацював дуже якісно. Далі, оприскувач. Які недоліки при внесенні оприскувача? Недоліки примірно такі самі, як і на розкидачі. Тільки відрізняються, тому що тут у нас рідкі добрива, а там у нас сухі добрива. Перший недолік – це рівномірність. З оприскувачем як це відбувається? По-перше, вітер має велике значення. По-друге, завіхрення за оприскувачем. І ці каплі так їх може зносити, десь внести тройну, четвірну дозу азоту, а десь зовсім не внести. От за цієї рівномірності ми і кажемо. Далі. Не можна вносити агресивні добрива, такі як аміачна вода тощо. Всі ви розумієте, що якщо ми внесемо оприскувачем там, по озимій пшениці аміачну воду, то ми її просто спалимо, да і все. Не можна працювати на сонці. Також всі в курсі, що оприскувачем, коли вносять добриво, працюють тільки вночі або коли немає сонця, тому що навіть якщо ви будете вносити КАЗ-32 там, по культурі, наприклад, візьмемо там, озиму пшеницю або ріпак, то навіть КАЗ-32 на сонці буде повреждати, буде спалювати рослину. За ці опіки я і казав. Пошкодження оприскувача добривами. Оприскувач предназначений для водного раствора, для захисту рослини. Коли ми використовуємо оприскувач для внесення добрив, то треба буде його там дуже добре промивати, щоб потім, коли ви будете працювати з захистом рослини, не повредіть рослину. З оприскувачем така ж сама ситуація, як і з розкидачем. Потрібен дощ для доставлення азоту до кореню рослини. Те ж саме в нас суха поверхня землі, пожнівні рештки, капля лежить на сухій землі або на посипожнівних рештках, вона ніякої користі рослини не приносить, чекає доща, щоб промитися до корення рослини та живити рослину. Хтось скаже, що рослина рідкі добрива може поглинати через листову поверхність в амідній формі азоту. З вами згоден. Но якщо ми беремо там, 100% живлення рослини, то через листову поверхність вона буде живитися тільки там, від 3 до 5%, а 95% все-таки вона живиться з кореню рослини. Змивання азоту. Змивання азоту примерно як і з розбрасувателем, примерно та ж ситуація. Якщо ви працюєте по мерзлоталим оприскувачам, також сталими водами азот може мігрувати. Випаровування азоту. Випаровування азоту така ж сама ситуація приблизно, як і з ранковою росою. По-перше, якщо ми кажемо, що ви внесли на посліпожнівні рештки азот, то посліпожнівні рештки самі по собі вже цей азот якусь кількість в себе впитають, навіть якщо дощ пройде. І цей азот буде працювати на те, щоб посліпожнівні остатки просто перегнивали. Так? Якщо ви внесли азот і у вас сухої слої землі або посліпожнівні рештки, то, як і в першому випадку з розкидачем, ранкова роса робить свою справу. Тобто цієї вологи, повторюся, недостатньо для того, щоб транспортувати азот до кореню рослини. А цієї вологи достатньо для того, щоб зв'язатися з цим азотом в тому ж КАЗі-32. І потім виходить сонце, дує вітер, волога випаровується вже з тим азотом, з яким зв'язалася волога. І невелика концентрація азоту. Це ми запам'ятали. Ризик, невеликий період внесення. Сівалка. Які недоліки при внесенні? Пониження ресурсу сівалки вдвічі. Тобто, якщо у вас одна сівалка, ви використовуєте її для посіву, то потім цю ж площу вам потрібно внести добрива, і тобто, ви працюєте вместо того, щоб один раз в год там, 500 гектарів зробили там, цією сівалкою, а працюєте 2 рази на рік, тобто вдвічі понижається ресурс сівалки. Пошкодження сівалки добривами. Можливо, і ні. Є такі сівалки, там, де є бункер для добрив, можливо, цей пункт ми можемо не враховувати, тим не менш.
Пошкоджені рослини та кореневої системи, ріпак, зернові культури тощо. Наприклад, ви по озимій пшениці або по ріпаку працюєте з сівалкою. Якою б сівалкою ви не працювали, все одно ви будете травмувати рослину та кореневу систему цієї рослини. Додаткове випаровування вологи при внесенні. Коли ми будемо вносити добрива сівалкою, то ми відкриваємо ґрунт, звісно, і ту дорогоцінну вологу, яку ми хочемо зберегти, ми даємо їй ще більше шансів випаруватися з вашого поля. Розчинення гранули. Сівалкою зазвичай вносять сухі добрива. Така сама ситуація, навіть якщо ви гранулу внесли там, на глибину 5-6 см, так, то ця гранула потребует достатньо вологи, чтобы раствориться и питать растения, корневую систему. Из минусов, чтобы мог отметить, то эта же гранула для растворения использует ту дорогоцінну вологу, яку ми хочемо зберегти. Невелика концентрація азоту. Пам'ятаємо. Дисковий аплікатор. Ще дисковим аплікатором вносять добрива. Ізначально він предназначен, щоб працювати по просипним культурам. Ну, я бачив, що там в Одеській області, Бессарабія, Ніколаївській області практикують, вносять таким дисковим аплікатором навіть по озимим культурам, там, таких як ріпак, озима пшениця і так далі. Які недоліки ми маємо? Пошкоджені рослини та кореневої системи. Це зрозуміло, диск ріже почву і також може пошкоджувати рослину та кореневу систему. Додаткове випаровування вологи. Це примірно як із сівалкою, тобто диск розрізає почву, відкриває ґрунт і оттуда випаровується наша дорогоцінна волога. Невелика концентрація азоту. А тепер розглянемо технологію Култан. Переваги ін'єкційного внесення рідких азотних добрив – німецька технологія Култан. Отут ми на картинці бачимо банк добрив Култан. У нас міжряддя між робочими органами 25 см з можливістю змінювати міжряддя під різні культури. 100% рівномірність розподілу по полю мінеральних добрив. Спрощується підживлення рослин азоту. Один раз на початку вегетації вноситься NH4+, замість нитратів, після чого агроном піклується тільки про захист рослини. Не вимивається добриво, а залишається концентрованим банком добрив у ґрунті. Азот знаходиться безпосередньо в близькості від кореневої системи рослини. Рослина бере стільки азоту, скільки їй протягом всього строку росту. Коренева система активніше розвивається, рослини стають більш стійкими до посухи. Краща аерація ґрунту навесні через отвори від Култан. Проблема з кіркою на поверхні ґрунту навесні. Оприскувач більше не використовується під внесення рідких добрив, крім ризику втрат добрив, при внесенні знижується ризик подальшого пошкодження рослини через погану промивку шланг, а також збільшується термін служби оприскувачів. Точне рівномірне внесення до кромки поля. Азот в добриві не випаровується. Фермер впевнений, що не витрачає гроші на добриво даремно і всі 100% будуть живити рослину. Можливість вносити від 100 до 2000 літрів на гектар. Велика концентрація азоту. Пам'ятаєте, в традиційних способах я вказував, що ви запам'ятали, що невелика концентрація азоту. В технології Култан це у нас велика концентрація азоту, і зараз ми з вами це розберемо. Депо добрив Култан, банк добрив. Ось на цих срізах ґрунта ми можемо побачити, що таке маленька концентрація азоту і велика концентрація азоту. Зліва ми бачимо маленька концентрація азоту. Тобто на цій фотографії ви бачите кореневу систему, що вона скрізь проросла і росте. Так? З правої сторони ви бачите велику концентрацію азоту за допомогою технології Култан. Що це означає? Як це відбувається? Ви бачите, що ось тут, зараз наведу, ось тут, бачите, отут у нас депо добрив. Тобто тут була ін'єкція, прокол, і тут банк добрив. Тобто цей банк добрив, ця капля добрив, вона настільки концентрована, що навіть корні не можуть скрізь нею прорости. Коренева система підходить до банку добрив, обжигається, зупиняється і починає живитися від цього банку добрив.
Чому я кажу маленька концентрація азоту і велика концентрація азоту? За допомогою технології Култан та ж кількість добрив, скільки і в традиційному способі, працює в полі в 3-4 рази довше. За счет концентрації. Ну, наприклад, представте собі просто квадратний метр. Так? На цьому квадратному метрі, к примеру, мы вносим опрыскиваючим там редкие добрива. Так? Ну и, допустим, это будет 100 мл, равномерно мы внесли. Представим себе идеальные условия, нет ветра, все отлично, и мы равномерно внесли на этот 1 квадратный метр. А с технологией Култан на этот же квадратный метр мы вносим 32 прокола. То есть весь вот этот объем на квадратном метре при традиційному внесенні оприскувачем, ми його дробимо на 32 депо добрива. Тобто і це депо добрива, воно в 1000 разів концентрованіше, ніж в традиційному способі, коли ми равномірно внесли оприскувачем. Таким чином, почвенные бактерии, которые находятся непосредственно с депо удобрения, которые рядышком находятся, только они могут производить нитрификацию. Вони не тягнуться там з 20 см, там 15 і так далі. А в випадку, коли ми внесли традиційним способом равномірно, то всі 100% почвених бактерій починається нитрифікація в почві. Тому простим язиком, в традиційному способі азот через 35-40 днів, ну, в залежності від погодних умов, температури повітря і так далі, вже майже не залишається в почві. Тобто він з амідною в амонійною, з амонійною в нітратною весь переходить. Так? З технологією Култан, за рахунок того, що це 32 проколи на 1 квадратний метр, так? Настільки воно концентровано і менше в 1000 разів менше почних бактерій контактують з цим добривом, і таким чином воно залишається в 3-4 рази довше на полі, ніж при традиційних способах внесення добрив. Далі. Технологія Култан показала свою ефективність на традиційному обробку ґрунту та на технології No-Till, на технології Strip-Till, а також на технологіях вологозберігаючих. А тепер давайте порівняння технології Култан та розкидача добрив. Які недоліки при внесенні? Які недоліки при внесенні ми пропрацювали з вами з розкидачем? Рівномірність. З технологією Култан ми ін'єкційно вносимо до кромки поля і так далі. Тобто рівномірність у нас 100%. Тобто цю проблему ми Култаном вирішуємо. Недолік розкидача. Потрібен дощ для розчинення та доставлення азоту до корені рослини. З технологією Култан ми вносимо на глибину 8-9 см добрива в рідкій формі, в доступній формі для рослини. Як тільки агрегат пройшов, якщо є вегетація рослини, то рослина вже має змогу живитися цим азотом, і ми уходимо від цієї проблеми. З технологією Култан від цієї проблеми ми уходимо. Суха поверхня землі. Також не проблема. З технологією Култан ми мінуємо сухой слой землі і вносимо прямо під корінь ростіння. Посипожнівні рештки. Така сама ситуація. Ми ін'єкційно їх мінуємо, вносимо в корінь рослини, і рослина живиться. Змивання азоту. Змивання азоту, навіть якщо ви з осені внесете технологію Култан, у вас може змитися, тобто мігрувати. Максимум це 25% добрив. Ну, якщо ми беремо кас, наприклад, в касі у нас амідної форми 50%, амонійної 25% і нітратної 25%. От тільки нітратна форма може сталими водами або промитися, або трохи мігрувати в сторони. Так? Но амідна амонійна форма, вона залишається, вона закріпляється в гумусовому слої землі і вона залишається неподвіжна. Випаровування азоту. Від цієї проблеми також ми уходимо. Ми вносимо одразу на глибину 8-9 см, випаровування ніякого немає. Ранкова роса вже нам не страшна, тому що ми внесли на глибину під корінь рослини. Цієї проблеми також немає. Невелика концентрація азоту. У нас велика концентрація азоту, що дає можливість добриву працювати в 3-4 рази довше, ніж при способі з розкидачем. Ризик – невеликий період внесення. Дивіться, з технологією Култан ви можете працювати агрегатом і вдень, і вночі, і при вітрі, і при сонці.
Тільки трактор навесні може заїхати в поле, ви вже можете працювати технологією Култан. Тобто у вас період времени дуже сильно увеличується. Якщо ми кажемо, наприклад, там, за зимову пшеницю, то ми починаємо працювати з времени возобновлення весенньої вегетації до виходу в трубку. Навіть виход в трубку можемо трохи зачепити. Далі розберемо зрівняння технології Култан та оприскувача. Така ж сама ситуація. Рівномірність Култана 100%. Не можна вносити агресивне добриво, такі як аміачна вода. До речі, з технологією Култан ви можете вносити аміачну воду во время вегетації під різну культуру, під любу культуру. Ніяких опіків, нічого не буде. За що чого? За що великої концентрації. Тобто у нас, пам'ятаєте, 32 проколи на 1 квадратний метр, так? 320 тисяч – це на 1 гектар. Вот. И то есть аммиачная вода у вас не спалит корневую систему, она не будет фонить по всему этому квадратному метру. Она остается концентрированным банком удобрения, и корневая система к ней подходит и живится. Я скажу, в наших дослідах ми вносили аммиачную воду и по 600, и по 800 литров на гектар. І ніякого повреждення рослини не побачили. А навіть, я вам скажу більше, що амміачна вода дуже добре спрацювала наравне с касом плюс сера. То есть кас плюс сера и аммиачная вода примерно одинаковые результати дали. Вот. Ну, це ми розберемо трохи пізніше. Опіки рослини. З технологією Култаном опіку у вас не буде. Пошкодження оприскувачем добрива. Ви вже не використовуєте оприскувач. Потрібен дощ для доставлення азоту до корені рослини. Нам дощ не потрібен. Ми весною вносимо вже в вологий ґрунт, там де є волога. Волога починається зазвичай там, від 2-3 см, якщо у вас поверхня ґрунту суха. Ми вносимо на глибину 8-9 см, одразу в вологий ґрунт і рослина починає питатися. Суха поверхня землі нам не страшна, ми вже це пройшли. Після пожнивної решти така сама ситуація. Змивання азоту. З технологією Култан змивання не буде. Випаровування азоту. Випаровування також у вас не буде. Ранкова роса з технологією Култан, в принципі, не важна. Невелика концентрація азоту. З технологією Култан велика концентрація азоту. Ризик невеликий період внесення. Ми вже про це казали. З технологією Култан період внесення у вас збільшується в рази. Тепер технологія Култан та сівалка. Пониження ресурсу сівалки вдвічі. Ви вже не будете використовувати сівалку для внесення добрив. Пошкодження сівалки добривами. Також у вас є технологія Култан, ви вносите якісно і не використовуєте сівалку. Пошкодження рослин та кореневої системи. Дивіться, з технологією Култан само колесо, воно котиться по полю, так? І ін'єкція, сама голка, вона отак от заходить вертикально і виходить вертикально. Тобто у вас залишається тільки отвір. Тобто ви не розкриваєте землю, у вас не випаровується волога. Ви ніяким чином не пошкоджуєте рослину і так далі. Додаткове випарування вологи при внесенні. З технологією Култан у вас цієї проблеми вже не буде. Розчинення гранули. Ми вносимо рідкі добрива, і добрива працюють одразу після проходу нашого агрегату. Невелика концентрація азоту. З технологією Култан ми вже розібралися, це велика концентрація азоту. Далі. Порівняння з дисковим аплікатором. Примірно така ж сама ситуація. Вже ви не будете пошкоджувати рослинну та кореневу систему з технологією Култан, як дисковим аплікатором. Додаткового випаровування вологи у вас таке ж не буде. І невелика концентрація азоту з аплікатором дисковим, а з аплікатором за технологією Култан у вас вже буде велика концентрація азоту. Давайте тут я хотів вам показати порівняння технології Култан та традиційних способів. На фото дуже чітко видно, що з технологією Култан кожна рослина має азот. И по цвету видно, что она не голодает, ей азота достаточно. Что я не могу сказать за традиционный способ, который у нас наверху. Здесь така ж сама ситуація. Ми бачимо традиційний спосіб, посередині там технологія Култан, різні досліди. І бачите, там навіть полосочка така є. Є така полосочка отут. Це у нас між дослідами оставили небольшое пространство, щоб видно. И видно, как
и видно, как растение голодает. Тут також поле у нас з технології Култан, до речі, це Дніпропетровська область, наскільки я пам'ятаю. А зверху поле традиційного способу. Пам'ятаєте, я казав, там змивання, здування азоту і так далі. От на цій фотографії дуже чудово видно, що сверху поле с традиционным методом, видите, полоски такие светло-зеленые. То есть это означает, что работали, то есть полосатое поле, то есть где-то азота достаточно, где-то его сдуло, смыло. Ну, скорее всего, здесь работали опрыскивателем, поэтому я думаю, что это как раз из-за завихрений, за самим опрыскивателем. Порівняння технології Култан з традиційним способом. Отут ми бачимо з правої сторони, ця рослина була викопана на досліді технології Култан. Це у нас традиційний спосіб. Тут у нас була мерзлотала і був оприскуватель. Ми приїхали, викопали растения. Щоб ви розуміли, ми викопали растения там, на розстоянні між друг другом там, 2 метра, грубо говоря, на лінії опыта. Вот. И мы очень хорошо видим, что, допустим, растение, которое находится с правой стороны, у него корневая система лучше развита, более толстые корни, нежели тот варіант, который з традиційним методом внесення. На цьому полі також досліди робили. Посередині у нас, якщо ви бачите, полоска темно-зелена, це у нас була технологія Култан. З правої та з лівої сторони від неї, я точно не пам'ятаю, але з правої сторони був оприскувач, з лівої сторони був розкидач. І ви бачите, що при традиційному способі примерно одинаковые результаты, там плюс-минус не сильно отличаются в каких-то нескольких, там 1-2 центнера. Вот. Но с технологией Култан вы видите, как растение темно-зеленого цвета. Здесь одинаковое количество азота совершенно, что при традиционном методе, что при технологии Култан. Всегда, когда мы закладываем опыты, мы всегда делаем контроль. В контроле всегда закладывается столько же удобрений, сколько и при традиционном методе. Дальше ми потім робимо ще полоски там, на збільшення азоту і на зменшення азоту, ну, щоб розуміти потенціал поля та культури. Тут також ми бачимо порівняння технології Култан та озимої пшениці. Посередині у нас досліди з технології Култан. Це одне поле, інша частина поля – це у нас традиційний спосіб внесення добрив. Тут також дуже чітко видно, де технологія Култан працювала. Тут також добриво залишилося, це по ярий ячмінь був. Ми працювали по озимій пшениці, потім добриво в бакі залишилося. Я спитав у агронома, куди слить удобрення лишнее. Он говорит, слушай, мы тут ярый ячмень посеяли там 3 дня назад, он еще не проклюнулся. Говорит, давай сюда зайдем и сколько внесем, ну, выльем, грубо говоря, не выльем, внесем сюда этот каз. Вот мы внесли, и потом, когда приезжали на промежуточные исследования, побачили таку ситуацію з аеросйомки. Тут також ми бачимо, до речі, це також Дніпропетровська область, це у нас господарство Агромакс. Хто знає, відомий фермер на YouTube-каналі в Україні. От ми бачимо, що це внизу це його поле, чуть выше это поле его соседа, либо 2 соседей при внесении традиционным способом. Насколько я знаю, что они внесли традиционным способом даже больше азота. Ну, видим вот такую картинку. Ну, я скажу, что на сегодня, на 2024 год, все его соседи уже имеют наши агрегаты. Поэтому, если сейчас весной в 2025 году мы приедем и взлетим квадрокоптером посмотреть на эти поля, то и их поля тоже будут выглядеть так красиво, как и Агромакса в 2020 году. Тут також порівняння. Тут ми бачимо різницю, яка технології Култан. А тут на цьому слайді я вам то, що хотів показати, це у нас то змивання азоту, про яке я говорив. Да? Сталыми водами азот при традиционном способе внесения может мигрировать вот таким способом, то есть смываться в балки, в ручейки, ну і так далі. На цьому слайді також традиційне внесення добрив. Ми бачимо, да? От бачите, кожна світло-зелена участок этого поля, да,
это голодание растений. То есть это означает, что растению недостаточно азота. То есть, значит, это, что это растение, в каждой вот эта полоска, капля, это миллион растений, она не отдаст свой потенциал. Поэтому с технологией Култан, когда мы видим равномерно темно-зеленый цвет, то каждое растение на вашем поле, оно отдаст свой потенциал в урожайності. А тепер, дорогі друзі, агрожилення Ukraine та КВД Germany. Ми запустили цей проєкт ще у 2019 році. Це у нас симбіоз такий агрожилення та КВД. Для чого ми це зробили? Ідея була така, щоб робити агрегати німецької, європейської якості та за доступні гроші в Україні. Ми на своєму підприємстві робимо тільки шасі, тобто саму раму робимо, а потім 92% комплектуючих, це у нас в основному це у нас німецькі, частина італійських, маленька частина австрійських та індійських. Які моделі ми производимо? У нас моделі причепних аплікаторів починаються з 6-метрових агрегатів. API 6 Култан. Має ширину захвата 6 метрів, ємкість 3200 літрів, 24 робочих органи КВД Германія, електроніка Арагівська стоїть, норма внесення від 100 літрів до 2000 літрів на гектар. Шасі дає можливість працювати по просипних культурах, швидкість 8-10 км, продуктивність 6 гектар на годину. Також ми красимо наші агрегати в 5 кольорів. Як сказав один фермер, як у Lexus. Но тоді ми красили ще 4 кольори, як Lexus, а зараз вже і 5 кольорів. Це у нас кольори Fendt, John Deere, Case, Class та New Holland. Далі модель 9-метрова, 9 метрів ширина захвату, на такому ж шасі, ємкість 3200 літрів, 36 робочих органів, електроніка Арагівська, норма внесення від 100 до 2000 літрів на гектар. Шасі дає можливість працювати по просипних культурах, швидкість така ж, продуктивність 9 гектар в час. Наша сама популярна модель на сьогодні, на 2024 рік, це у нас API 11.2 Култан. Це 11,2 метра ширина захвату, ємкість 3200 літрів, 44 робочих органи КВД Germany, електроніка Арагівська, норма внесення від 100 до 2000 літрів на гектар. Шасі дає можливість працювати по просипних культурах, швидкість 8-10, продуктивність 11,2 гектара на годину. Тобто цей агрегат, ми називаємо його на маленькому шасі, майже 12 метрів. З трактором може працювати всі наші агрегати 6, 9 і 11,2 метри можуть працювати з тракторами від 90 кінських сил, тобто регламентуємо від 90 до 120 кінських сил. Тобто використовуємо легкий трактор. Коли ми використовуємо легкий трактор, то менше пошкоджуємо рослину колесами трактора, менше затрат палив, більше розворотний, і маленьких тракторів зазвичай більше в господарствах, тобто можна буде замінити його, якщо буде якась поломка, можна будь-який трактор вплоть до МТЗ зачепити і працювати з нашими агрегатами. Далі у нас агрегати йдуть на великому шасі. Велике шасі у нас починається 12 метрів, 16 метрів агрегати. 12 метрів ширина захвату, ємкість тут вже 5000 літрів, 48 робочих органів, електроніка Арагівська, норма внесення така ж сама від 100 до 2000 літрів на гектар. Шасі дає можливість працювати по просипних культурах, 2,10 по центрам колес, швидкість така ж сама 8-10, продуктивність 12 гектар на годину. API 16 метрів ширина захвату, ємкість 5000 літрів, 64 робочих органи, електроніка Арагівська. Норма така ж сама, шасі дає можливість працювати по просипних культурах, продуктивність 16 гектар на годину. На агрегатах на великому шасі ми ще використовуємо копіювання ґрунту завдяки маятниковому механізму. І це дозволяє повторяти неровності ґрунту, наприклад, там на ширині захвата 16 метрів, в 2 метра 20 сантиметрів, тобто можуть повторяти. Тобто можете зайти на наш YouTube канал, подивитися детальний обзор кожного агрегату. Таку технологію ми ізначально впровадили, як на німецькому C15 КВД, впровадили на 12-метровий, на 16-метровий агрегат, а також в прошлому році ще впровадили в модель 11.2. Тобто навіть модель 11.2, там
в нас плаваючі підкрилки, дає можливість копіювати ґрунт з перепадом по висоті ґрунту, грубо говоря, 1,60 м. Тобто, якщо це балка або це такий холмик, везде будут рабочие органы доставать, не будут пропусков, везде будет равномерное, одинаковое внесение на одну и ту же глубину. Это очень круто. Ще ми за багато років, скажімо так, робили різні переділки. На цьому слайді хотів вам показати, як ми переделали фаст. Это фаст у нас 8218, 18-метровый. Это фермерское хозяйство у нас придбало агрегати 12 метрів на великому шасі, 16 метрів на великому шасі, 11,2 моделі, декілька штук. От. І переробили ми ще от такий фаст по замовленню клієнта. Сам фаст це був дисковий аплікатор 18-метровый. Мы привезли его к себе на завод, полностью разобрали, все лишнее оттуда убрали и встановили ін'єкційні робочі органи КВД за ін'єкційною технологією Култан. Ну, багато роботи зробили так, щоб він ніде не доставав. І я скажу так, що кто не знает, увидит этот агрегат вживую, даже не скажет, что это была какая-то переделка. Все подумают, что он из Америки так и приехал. Вот. Но мы забрендували, скажем так, наши детали, которые мы ставили, меняли нашей компанії, щоб усім було зрозуміло, що агроживлення це не просто український завод, це ще німецька якість. А тепер саме цікаве. Давайте поговоримо за окупність аплікаторів з серії API. Досліди ми закладаємо вже 7-8 років, по Україні закладаємо досліди. І я скажу так, що при одинаковой норме внесения азотных удобрений традиционным способом и технології Култан на одному і тому же полі, за 8 років ми побачили таку тенденцію. Минимальная разница в приросте урожайности с технологией Култан это было 7 центнеров, максимальная была 14 центнеров, если мы говорим за озимую пшеницу. Я взял вот эту табличку, сделал для вас, чтобы рассчитать окупаемость наших агрегатов серии API. На примере этой таблицы мы возьмем средний прирост урожайности 1 тонна с гектара. Вот бачимо тут. Давайте возьмем самую нашу популярную модель 11,2. Вот мы бачимо, цена в євро у него 77 800 євро. Курс на 15.11.2024, коли я робив цю презентацію, був 43,52. То есть стоимость агрегата 3 миллиона 385 тысяч 856 гривен. Продуктивність 10 гектар на годину. Взял цену пшеницы на 16.11.2024 за 1 тонну. Ну, возможно, это цена в порту с ПДВ. Ну, вы можете посмотреть у себя там, то есть прокалькулировать другую цену, допустим, за тонну пшеницы. Ну, я взял общедоступную там, цену за пшеницу с элеватора. Берем средний прирост 1 тонна. То есть, чтобы агрегат полностью окупился, нам нужно пропрацювати на 351 гектаре при средней урожайности 1 тонна мы получаем 351 тонна пшеницы. Умножаем ее на цену, получаем 3 миллиона 385 тысяч 856 гривен. То есть это полностью окупается агрегат. Только на приросте. Это не просто на том участке 350 гектаров, где вы уберете. Это разница между традиционным способом и технологией Култан. То есть это только прирост. Агрегат справляется по часам. Если мы посчитаем по часам, то это 35 часов вам нужно будет поработать моделью 11.2. А это если перевести, допустим, рабочего дня, там 12 часов рабочий день, то это практически 3 дня, да, 2,92. Купив агрегат украинско-немецкого производителя агроживления, вы вносите удобрения на 351 гектаре, а по времени это 35 часов. И вы этот агрегат только на приросте окупаете в ноль. Окупаемость агрегатов, я вам еще такую сравнительную таблицу приложил, там где мы можем посчитать по минимальному приросту. То есть помним, что за 8 лет опытов минимальный прирост при одинаковом количестве внесения удобрения традиционным способом и технологией Култан составил от 7 центнеров до 14 центнеров. В предыдущей таблице мы взяли среднее число, это 1 тонна.
В этой таблице мы возьмем минимальное количество прироста, ну, можно сказать, это то, что вы отримуєте гарантованно. Возьмем ту же модель, номер 3, то есть модель 11.2. Цена у нас остается такая же, только в данном случае при приросте 7 центнеров на 1 гектар окупаемость 501 гектар. То есть 501 гектар по 7 центнеров прироста, и агрегат окупается в ноль. А теперь я вам приведу еще несколько таблиц чистый прибуток аппликаторов серии API. Здесь таблица у нас с приростом урожайности 1 тонна. Все то же самое. Давайте, как для примера, вы потом можете остановить видео і взяти калькулятор в руки. І самі можете прорахувати на паузі, прорахувати, сверить эту таблицу и ваши возможности. Возьмем, опять же, за основу возьмем аппликатор API 11.2. То есть стоимость у него такая же, там 3 миллиона 385 тысяч. Продуктивность 10 гектаров в час. Берем в среднем, что мы работаем по озимым культурам 20 рабочих дней по 12 часов. То есть этим агрегатом можно сделать только на озимых культурах 2400 гектаров. Я вам скажу, что у нас есть в Одесской области, тому хозяйству, которому мы переоборудовали ФАСТ, они только за вот этот период, работая сутками и больше, чем 20 дней, такой же моделью 11.2, такой же моделью, одним агрегатом, сделали 3750 гектаров. У меня есть видео с собственником этого хозяйства на YouTube-канале, которому я задаю вопрос, как вы умудрились. Он сказал, это просто все организация работы, правильный подход и хорошая работа команды. То есть, но мы сейчас даже не берем, допустим, там рекордную продуктивность нескольких хозяйств в Украине, которые смогли все настолько слаженно сделать, оптимизировать, что у них получилась такая наработка, как 3750 гектаров одним агрегатом 11,2 метра. Возьмем в среднем, сколько можно сделать этим агрегатом, там не сильно переутруждаючись. Средний прирост у нас 1 тонна. То есть 2400 гектаров мы зробили, это 2400 тонн пшеницы. Умножаем ее на цену на 16.11.24 в порту 9650 гривен, то мы получаем 23 миллиона 160 тысяч за эту пшеницу, которую мы получили с помощью технологии Култан за счет прироста урожайности, без дополнительных затрат на удобрения. Если мы от этой суммы отнимаем стоимость агрегата, то чистая прибыль 19 миллионов 774 тысячи 144 гривны. То есть, если вы купили агрегат API 11.2 Култан у Агрожиления, проработали 2400 гектаров, вы окупаете агрегат в ноль и еще остаетесь в чистой прибыли 19 миллионов. Это не шутка, ребят, так оно и есть. Единственное препятствие, что не у каждого есть озимых культур 2400 гектаров. А если хозяйство большое, то нагрузка на агрегат может быть и больше, поэтому рентабельность агрегата очень высокая. Ну, кто-то скажет, почему ты берешь 1 тонну. Давайте следующая таблица. Возьмем опять же по минимуму, то есть 7 центнеров. Смотрим опять 11.2. Вся та же ситуация. 2400 гектаров мы делаем. 16 миллионов у нас на выходе. Минус стоимость агрегата. То есть 12 миллионов 826 тысяч 144 гривны. Это чистой прибыли. То есть, купив агрегат, вы работаете только весной, буквально там месяц-полтора работаете агрегатом, летом убираете культуру, осенью ее продаете, вы получаете такую прибыль. Я вам скажу, что я не знаю такой сельхозтехники на сегодня, которая имеет такую рентабельность, как технология Култан. Если вы знаете, напишите, пожалуйста, в комментариях. И это не шутки, что с технологией Култан мы добиваемся действительно такой рентабельности на фермерских хозяйствах. Это доказывает много фермерских хозяйств. Это в Украине уже больше 200 фермерских хозяйств, которые купили у нас агрегаты украинско-немецкие и показывают такие результаты на своих полях. Вот. А самое главное, наверное, в фермерском хозяйстве это все-таки выбор правильного инструмента. Инструмент должен быть надежный и не подвести вас в нужное время. С украинско-немецкими агрегатами КВД Агрожиления вас никогда не подведут. И вы всегда успеете внести
очень качественно, в нужную пору и получить прирост урожайности, о котором мы говорим. Все, всем спасибо за внимание. З вами була компанія Агрожилення та КВД. Всіх чекаємо у себе на підприємстві. Хто буде проїжджати біля Білої церкви, заїжджайте на наш завод. Ми все покажемо, як ми виробляємо, як ми складаємо і так далі. І всім рекордних врожаїв. Слава Україні!